В Україні знизили норму споживання газу. Члени громадської спілки Асоціація газового ринку скаржаться на відсутність облікових лічильників у споживачів. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру ви на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. До 3,29 кубометрів на місяць знизив Кабмін норму споживання газу для населення. Це для тих, хто не має лічильника. Повернулося до тієї цифри, що була до кінця листопада минулого року. Тоді норму підвищили, і за грудень платіжки надійшли з втричі більшими сумами. Чи зроблять перерахунок тим, хто квитанції оплатив, з'ясовувала наша колега з новин на першому Роксолана Бичай. Дмитро Шульга мешкає в багатоквартирному будинку в Кропивницькому. Лічильника немає. Якщо на воду я поставив собі лічильник, то на газ якось тоді і тарифи були, ну, цілком підйомними були тарифи, і не було, хоча я дійсно думав. У квартирі чоловік живе один, каже, до подорожчання за газ платив майже 20 гривень на місяць, після – близько 50. Вирішив почекати, ну, то, кажу, і якщо дійсно, що підвищиться, повернуться норми, які були, ну, буде мені достатньо невигідно платити без лічильника, то доведеться ставити лічильник. У «Кіровоградгазі» коментарів не дали. Речниця Олена Нікітіна сказала, після того, як Кабмін ухвалив рішення, говорити нема про що. А це киянка Валентина Остаровська. Лічильника газу теж немає. У три рази більше, так. Більше. Але я заплатила, як раніше, постачання газу. Я живу одна. І мало споживаю газу. Раніше приходило 31,98 чи 78, а зараз прийшло майже 90 гривень. Лічильники в Києві встановлює компанія «Київгаз». Їдемо туди. У прес-службі компанії «Київгаз» та «Київгаз Енерджі» кажуть, сьогодні прокоментувати ситуацію, що склалася з платіжками, не зможуть. Обіцяли надати письмову відповідь до п'ятниці цього тижня. Сьогодні Кабмін повернув попередні норми розрахунку газу на одну особу. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. На 0,1 менше. Також прем'єр порадив українцям не сплачувати грошей за газ, нарахованих за завищеними нормами. А тим, хто вже заплатив, зроблять перерахунок, пояснив міністр енергетики Ігор Насалик. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсні. Кабмін також рекомендував «Нафтогазу» забезпечити українців лічильниками. Кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники. Сума десь приблизно, яка обговорюється, це в середньому, я не можу сказати точно, бо це 3,3 мільйона споживачів, це десь порядка 2,5 мільярда гривень. Ось що про таку рекомендацію кажуть у «Нафтогазі». Процес буде залежати, з одного боку, як від виділення коштів через фінансовий план «Нафтогазу», а це може рішення прийняти наш акціонер, так і як швидко будуть зміни в кодексі, які дозволять споживачам масово це робити. Торік у листопаді Верховний суд України постановив збільшити норму споживання газу втричі до 9,8 кубометра на людину. І в грудневих платіжках за газ були приблизно втричі вищі суми, ніж у листопадових. Речниця публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич говорить, до Державної регуляторної служби України звернулись учасники громадської спілки «Асоціація газового ринку України» із своїми розрахунками. У зверненні йдеться, що відсутність індивідуальних приладів обліку природного газу у побутових споживачів призводить до необґрунтованих втрат всіх без винятку учасників ринку природного газу. Діставала група аналітиків.
Працювала група аналітиків, які перевірили понад 1500 респондентів, які споживають газ з лічильником. Це різні категорії споживачів – і ті, хто користується плитами та котлами, які проживають у сільській місцевості або ж в містах. І коли зробили аналіз, з'ясувалося, що норми занижені щонайменше у 2-2,5 рази. Результат передали до Міністерства енергетики та вугільної промисловості. І там розробили постанову щодо приведення норм до обґрунтованих. Ці норми – 7-15 кубометрів, тобто вищі, ніж 3,5. Цей проект був опублікований на сайті Державної регуляторної служби. Ми керуємось тільки законом України. На даний момент діє рішення суду про відміну занижених норм. Якщо завтра приймуть постанову про зміну норми і воно матиме законну силу, опубліковане в урядовому кур'єрі, то ми, звісно, вимушені будемо нараховувати за іншими нормами. Поки діє норма у розмірі 9,8. Людям треба сплачувати рахунки, виходячи саме з цієї норми. На цьому я передаю слово у студію «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.